25 травня 2016 року в Дніпрі урочисто відкрили перший в Україні музей антитерористичної операції «Дорогами Донбасу». Тоді це було 400 експонатів, серед яких справжні речі із зони бойових дій. Військова техніка, набої, прострілені дорожні знаки. Тут і блокпост у Пісках, імітовані руїни Донецького аеропорту тощо. У січні 2017 року відкрилася внутрішня експозиція, яка включає і кінозал з унікальною панорамною стрічкою. Її можна передивитися тільки у Дніпрі і тільки в цьому музеї. Наступний етап оновлення бази історичного музею – реконструкція знаменитої діорами. Отже, сьогодні підіб'ємо певні підсумки існування музею АТО і дізнаємося про плани щодо діорами. Сьогодні наші гості – Наталія Хазан, кінопродюсерка, учасниця робочої групи музею АТО, і Дмитро Іванов, керівник робочої групи з реконструкції діорами. Вітаю, Наталія. Доброго вітаю, дня. Дмитре. Взагалі, от скажіть, вже скоро, вже майже через місяць, буде 2 роки музею АТО. То які можна, власне, підбити підсумки, які висновки зробити, от що було досягнено за ці 2 роки, і які відгуки від відвідувачів почули? Ну, по-перше, хочу сказати, які досягнення. От, за моїми відчуттями, ми все робили правильно. Правильно в тому, що ми взагалі зробили цей музей, да? Що нас підтримала і обласна державна адміністрація, і обласна рада, і на базі історичного музею, да, вдалося зробити, як в народі кажуть, музей АТО, а повна назва його – музей громадянського подвигу мешканців Дніпропетровщини у подіях АТО. Тобто це музей про людей, да, про подвиг звичайних людей. І 2 основних моменти, які ми закладали в створення музею, це, по-перше, це вшанувати пам'ять героїв, завдяки кому, от, наприклад, сьогодні, да, ми можемо з вами розмовляти, да, і тут в студії, а по-друге, це виховна роль. І от виховна роль, вона дуже важлива, бо за цей час через музей АТО, то, що можна було підрахувати, пройшло більше 200 тисяч людей. Це, ну, досить велика кількість, і це люди не лише з Дніпра, не лише з нашої області, а їдуть із інших країн, щоб подивитися музей. Нічого, тобто слава про наш музей, да, в Дніпрі, вона пішла далеко-далеко вже за межі України. І звичайно, що якісь офіційні делегації, які з Києва, чи то дипломатичні делегації, чи наші українські, там, міністри, там, і таке інше, да, депутати, коли вони приїжджають у Дніпро, то вони обов'язково йдуть в музей, і якщо вистачає часу, то вони ще йдуть на алею пам'яті. Це теж дуже важливо, щоб люди, ну, розуміли, що відбувається в країні. Я не хочу сказати, що взагалі ніхто в Україні не розуміє, да? Але в Києві і в інших містах от війни взагалі немає. От хай на мене хто угодно ображається, але її немає. Відчути це можна в Дніпрі. І наш музей, я думаю, що дає змогу відчути, що відбувається. Скажіть, як за ці 2 роки змінювався музей? От було 400 експонатів, якось вони поповнювалися чи ні? Експонати поповнювались, але маємо певний метраж. Да? І нам немає куди розширятися в рамках історичного музею щодо безпосередньо музею АТО. Але ми поповнили, якщо можна сказати так, експонат. Я відповідала за стрічку, яку там презентовано в форматі 360 в панорамному кінотеатрі. І на відкриття музею ми зробили українську версію цього фільму. А вже на річницю, в січні цього року, ми презентували англійську версію. Я хочу наголосити, що це не переклад української версії, це інший продукт, це інший контент. Ми взяли, може, десь 30% від української, а все інше, воно таке, ми закладали таку ідею, щоб іноземний глядач будь-який, або то дипломат, або іноземний студент, зрозумів, що відбувається в країні. І ця 30-хвилинна стрічка по відгукам тих же дипломатів, які були з різних країн, да, з січня місяця, вона нам демонструє, що ми досягли того, що ми мали на меті –
Тобто люди, виходячи з кінозали, за ці 30 хвилин вони кажуть, що вони нарешті вони зрозуміли, що в нас відбувається. Люди, які не живуть, да, в Україні. А я так знаю, що багато дітей приїздить із саме з Донбасу, з Луганщини, якісь екскурсії для них проводять. Чи так це? Приїздить дуже багато людей і дітей в тому числі. Є ще проєкт «Шляхами героїв», який включає в себе відвідування військової частини, музею АТО та алеї пам'яті. І це діти з області, з різних куточків нашої області, які зі шкіл, да, центрально, да, зі своїми вчителями, вони приїжджають до музею. Тобто дітей дуже багато. І гіди, які з ними весь день проводять, да, і в військовій частині, і весь день, да, протягом екскурсії, гіди кажуть, наскільки діти міняються, наскільки діти змінюються. Тобто та виховна роль, яку ми намагалися вкласти, да, в музей, я думаю, що вона працює. І це ми бачимо по численних відгуках, по численних відео з оплесками після фільму. І це дуже приємно, і це дає віру, да, і сили для роботи в подальшому. От у музею така довга назва – музей громадянського подвигу, ви сказали, але все одно абревіатура АТО там присутня. Чого взагалі від початку, ще у 2016 році, туди включили цю абревіатуру? Адже вже тоді було зрозуміло, що це реальна війна, реальні бойові дії. Чи якщо не буває, ви мене питаєте такого, як людину або як члена робочої групи, да? У нас офіційно в Україні йде антитерористична операція. Да? Зараз вже це інша, да, історія, об'єднання, да, сили там, і таке інше. Я особисто вважаю, що це війна. Да? І ми кажемо там, що це війна. Але є якісь речі, да, які в нас існують офіційно. Дмитре, давайте перейдемо трошки до самої діорами. Що буде там зроблено, чого торкнеться реконструкція? Полотно буде відновлене, оце старовинне, унікальне, чи ні? Да. Там самою діорамою, як таковою, простите, там кардинально поміняли, не поміняли, а обновили три вещи. Перше – це провели реставрацию самого полотна диорамы. Оно находится уже достаточно долго без особого ухода, насколько это было вообще возможно, да. И его отмыли, очистили, убрали пыль, убрали повреждения, там его несколько раз заливало за период советской власти. В общем, там было разные приключения этого полотна, но оно выжило. Кроме того, там сама диорама, она является комбинацией из полотна и предметного плана. Они вместе сливаются как бы в горизонте и представляют из себя такую одну общую объемную картинку. Предметный план тоже, его очень тщательно поубирали, там почистили, обновили. Теперь это не такое, как было, когда запускалось, но очень близко к нормальному его состоянию. И третья, очень важная часть вот этой вот реконструкции собственной диорамы, это замена освещения диорамы, потому что там было освещение 70-х годов. Это дуговые лампы, которые, я не знаю, они как маленькая ядерная станция для них нужна, чтобы их питать. Они не все были в рабочем состоянии. Там была сложная система рефлекторов. Эти рефлекторы все были, в общем, практически уже не в рабочем состоянии. После того, как мы обновили свет, мы уже делали, так сказать, пробные осмотры его в нормальном освещении. Я помню диораму еще с детства, да, вот со своих, так сказать, школьных лет. Я как будто первый раз ее увидел. То есть реально вот тот замысел художника, который был при создании этой диорамы, вот сейчас его можно, я не знаю, там, наверное, за десятилетия многие впервые увидеть так, как ими задумывалось, потому что мы включили освещение, отрегулировали, встали и, боже, мы попали в другую диораму. Это не то, что было. Очень яркое впечатление именно от самой диорамы. Осучаснення торкнулося лише світла чи також і звуку? Я знаю, там на фоні звучав такий трошки радянський голос. Собственно, во-первых, этот голос, он является исторической реликвией. Это голос Левитана. Також. Вот. И он является одним из экспонатов этой экспозиции. Кроме того, в зале накопительном или в экспозиции перед смотровой площадкой там присутствовала обычная, так сказать, инсталляция советского музея
за стеклом, какие-то ржавые штуки, и, в общем, такая достаточно архаичная комбинация. А теперь это все не за склом будет, чи як? А, да. Теперь это будет все не за склом. А, кроме того, это кардинально все переделано. А, и мне как бы вот очень хочется, чтобы, если проводить аналогию с музеем АТО, наш вот этот мультимедийный зал 360 градусов, он может использоваться для проведения любых мероприятий с мультимедийной поддержкой. В частности, там уже было проведено несколько мероприятий. Вот презентация последнего клипа там «Жадан» и «Повернись живым». Вот. А потом выставка памяти Амины. В этом зале можно демонстрировать любого вида мультимедийные материалы, и это интересно. Тобто то можно и перенести диораму. Диверсификация вот этой площадки из, знаете, как бы памятника такого нерушимого, догматичного, статичного. Это открытая, динамично развивающаяся платформа, на которой можно дополнять материалы. Аналогично мы сейчас трансформировали и диораму. Дмитре, от у нас зараз хвилька залишилась. Будь ласка, запросіть наших глядачів на відкриття, коли це буде і о якій годині приходити. Я хотів би об этом сообщить дополнительно, потому что сам процес технически очень сложный. Делается такая инсталляция в Україні впервые. Вот реально впервые такой сложности мультимедийный объект в историческом вот пространстве, в музейном историческом пространстве. Поэтому мы планируем ее открыть где-то к середине мая. Точную дату я хотел бы сообщить дополнительно, потому что сейчас вот мы как это спим практически там, кушаем, приезжаем туда, кушаем, приезжаем сюда, и вот со студией мы опять поедем туда. Поэтому я не можу вам назвати точну дату. Єдине, що я можу додати до Дмитра, що ми з режисером Євгеном Тітаренко робили фільм «Музей АТО», да, два контенти, про які я вже казала. І теж в діораму ми робимо новий продукт. Я думаю, що то буде цікаво. Дякую вам велике за спілкування. Успішного вам відкриття діорами і розвитку музею АТО, дуже власне. Дякую. Дуже дякую. До побачення. До побачення. На все добре.